зона обстрілів. Околиці Мар'їнки. Місні жителі говорять, один плюс із цього є, тому що на цьому місці вони планували вирити колодязь. На крайніх підступах. Захист рубежів. Нічний фронт на нулі. Будь кожну секунду готовий стрибануть в траву і впасти. Я буду вас, якщо що, прикривати. Дивіться у спецпроєкті ТВ5 «Донбас сьогодні» у понеділок о 19:45.